Тому що ми будемо читати Шевченкове слово. Мій Боже милий, даруй словам святую силу, людське є серце пробивати. Таке палке прохання линуло із уст Кобзаря до небес, щоб Всевишній допоміг йому оцими поетичними рядками достукатися до кожного людського серця, до усіх людських глибин людської душі. Минають роки, проходять сторіччя, але Шевченкове слово живе, актуальне. Його слова дарують нам радість, його слова огортають нас сумом. Сьогоднішнього заходу, вшанування великого Кобзаря, слава Ісусу Христу! Слава Богу! Направду хочу подякувати усім, хто приїхав, тому коли почув, що є з Гутицька Тур'янського, є з Тур'є, є з Утішкова, є з інших сіл, сьогодні в таку морозну погоду, то направді хочеться подякувати за те, що справді ви шануєте таку велику людину, такого великого українця. І не дарма ми шануємо Тараса Григоровича Шевченка, адже він надзвичайно багатогранна особистість, це і драматург, і поет, і письменник, і громадський діяч, і політичний діяч, і академік Академії наук. Він міг жити безбідно, він був хорошим художником, він мав хороші перспективи після того, як його викорили з кріпацтва, міг побудувати зовсім по-інакшому своє життя. Але він боровся за українців, за ту українську самобутність. Він доводив, що є такий народ, тому що якщо після неїди Котляревського, та як вважалося російською інтелігенцією, що українська мова годиться тільки до написання таких несерйозних, жартівливих речей, то після виходу Кобзаря першого 1840 році справді Тарас Шевченко довів, що українська мова, вона є повноцінна мова великого народу, і на тій мові можна писати надзвичайно серйозні речі. Тарас Шевченко засуджував поневолення режимом російської України, і це свідчить його твори, такі як «Сон», «Розрита могила». 10 років провів в таборах, прожив небагато, 47 років, але з 1847 по 1857 року був в тюрмах, і все рівно намагався писати і показувати ту ситуацію, яка є, був членом Києво-Мефодіївського товариства. До речі, ціле життя боровся за скасування кріпосного права і помер в рік, коли воно було скасовано. Хоча ще цікавий факт є, коли його батько, коли ділили майно, його батько, сім'я була багатодітною, Шевченкові не заповів жодного майна. І сказав, що з цієї людини він буде або великим ледащем, або великою людиною. Тобто Шевченко не отримав нічого. І став великою людиною і символом українського народу. Тому дякую вам, дякую, що ви прийшли. Сьогодні ви озвучите багато таких речей з творів Тараса Григоровича Шевченка. І будемо популяризувати цього великого українця. Дякую вам, слава Україні! Її з собою занесла.
Вірокриниця завалилась, верба усохла, похилилась, і стежечка, де ти ходила, колючим терном проросла. Благаю Бога, щоб печаль тебе до віку не збудила, щоб у палату ти знайшла, щоб Бога ти не осудила і мати не покрила. Народний дім села Чишки, Тарас Шевченко, Тополя, виконує кустишні дні. Одібровий вітер виє, гуляє по полю, край дороги не доволю, до самого дому став високий лиш широкий, марно полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила. Коло мене і сестра, і мати,
зарізані, обнявшися, зо мною лежали. І на силу то, на силу, мене одірвали від матері на живої. Що вже я просила? Має, і краю немає. Куди ж воно ділось? Звідкіля взялось? І думає, і думає, нічого не знає. Живе, умирає, одно зацвіло, а друге зав'яло, навіки зав'яло. І листя пожовкли, вітри розмисли. За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла молодую, вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти? Скажи ж мені, мій братику, королеви цвіта, я не знаю, моя сестра. І цвіт королевий схилив свою головку червоно-рожевою та білою поникнею личинкою. Народний дім села Купче. Наталія Внукова, дитинство Шевченка. Виконує Павлик Христина. Хлопчисько чорнявий, мітливий, привітний. У кріпацькій сім'ї навесні народився. Крім нього старше розкрити красу, неповторну, співучу, забути, що хочеться їсти щоденно. Злетіти з натхненням з Дніпрової кручі над злиднями і над дитинством нужденним. Ідуть до тебе люди, неначе мети. Ідуть без лів і числа. Щоб словом Тарасиного слова, щоб вогнем Тарасиного слова очищати душі і тіла. Робить дім солодкий, старашні шляхи, волі виконує Петрову низку і тобі Олександр. Пізний час, та де ж той Тарас? Та ще хвилинку почекаю, ну а потім та й сама не знаю. Гей, Тарасе, ти сюди, та швидше но йди. Оксанко, ти мене чекаєш? Ну і на рабу ще ти біди. Кажу, почекай. Народний дім, село Старий Миляк. Тарас Григорович Шевченко до основів. Читає Булянин Галін. Від хворої місяць сходить, як і перше сходить. Нема сенсу. Пропав і той, хто всім верховодить. Нема сенсу. Очерети подібрати там. Де то наші діти ділись? Де вони гуляють? Де кров'я хата тарина, море червоніла. Мерніться, не вернуться. Заграло, сказало синє море. Не вернуться, навіки пропали. Правда, правда сині, така є їх доля. Не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Попітрана сиротою, вони Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить. Тільки ворог, що сміється, смійся людей враже. Та не дуже, бо все гине, слава. Не поляже, а розкаже, що діє у світі, чия правда, чия крита і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Он де люди наша слава, слава України. Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слава. Панувала і я колись на широкім світі, панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Україну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Наприклад, і кошти ця качати, коли що
де вас ошати, мадами. Торкнуся, припавши на мить на коліно, гладкого, новенького бруку. Він все ще гарячий, це так неймовірно. Давай, приклади свою руку, то сонце нагріло, і все на усмішці шукатиму трохи розради. Ні, сина, не сонце. На цьому ось місці горіли колись барикади людей, що піднялись на ці барикади. Ніщо не змогло подолати, ніякої сили у владі. Лиш страх, брудні гроші та драти. А люди боролись, і найсміливіші дивились найпро в дуру, і лилася кров, але найголовніше – війни в країні не було. Ось там можна їх імена прочитати, я всіх називати не стану. А що там? Чому стільки квітів там, тату? Це стела героїв Майдану. Цікаво, навіщо туди позносили ці шини від автомобілів? Це замість вінків. Це тепер ніби символ. Ці знаки для всіх зрозуміти. Мій син промовчить і спитає останнє. Мов вітром холодним подує. Я все розумію. Одне лиш питання. Чому тебе з ними не було? Стенка у самій телефон. Чому ти плачеш, Тарас? Одурненький Тарас, давай тобі сльози вийти. Ти плачеш, Тарас, адже кажеш, ти найкраще їх усі читаєш, ти найкраще їх усі співаєш, а ще важко планувати мені. От виростеш і станеш маленький, егеш? Егеш, маленький. І розмалюєш нашу хату, егеш? Егеш. А всі кажуть, що я летащий, ні на що не здібний. Ні, я не летащий, я таки стану. А вже ж станеш, що ти летащий, це правда, дивись на твої яйця. Не молилася за мене, поклони не клала моя мати. А так собі мене повивала співаючи, нехай росте та здорове буде. Та й виріс, хвалитко. Та не виліз в люди, краще було б не родити, а було топити. Як мов би я в неволі Господа гнівив. А я так мало, небагато благав у Бога тільки хату. Одну хатиночку маю, та дві тополі коло неї, та безталанною мою Оксаночку, щоб з нею вдвох дивитися згори, на Дніп широкий, на яри, та на луни золотополі, та на високі могили. Дивитись, думати, гадати, коли то їх понасипали, кого там люди поховали, і вдвох заспівати ту думу сумною днедавну, про лицаря того гетьмана, що на огні ляхи спекли, а потім без гори зійшли. Понад Дніпром у темній мгаї гуляли, поки не смеркає, поки мир Божий не засне, поки з вечірнею зорею не зійде місяць над горою, туман неламний проживе. Ми подивились, помолились і, розмовляючи, пішли вечеряти в свою хатину. Даєш ти, Господи великий, сади панам в твоїм раю, даєш високі палати, пани ж не ситі і пузаті на рай твій, Господи, плюють. Будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторінками кров у синє море дітей ваших. І не буде кому помагати, поцурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами,
і навіки прокленетесь своїми синами. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, текла, текла, та й висохла. Степи зеленіли, діди лежать, а над ними могили чорні. Та що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає. За рівною називаю, очей не спускає з мого світу. Дивуються, не знаю, де діти. Скажи ж мені, мій братику, королеві світи. Я не знаю, моя сестра. І світ королеви схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого і помиклого плеченька Йолеті. І заплакала Йолетя росою свисою. Заплакала і сказала: «Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось!» А я й не сказала, як була я людина, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. А наша славняя країна, аж бачу там тільки добро. Де нас нема, в лиху годину якось недавно довелось мені заїхати в Україну. У те найкраще є село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Бога заробляла. Поклони тяжкі і б'ючи причисті ставила, молила, щоб доля добра я любила. Народ підів Салатопорі, Степана Явіховська Кедрак, ой, Тарасе, читає Потоп Василина. Ой, Тарасе, милий друже, що тобі сказати? Справи є у нас не друже, плаче кожна мати. Плаче рідна Україна, плаче і ридає, бо на сході в нас руїна, волі нас немає. Як 200 років тому та писав Пророк, так тепер ми маємо знову криваву долю. Смеркає і світає, День Божий минає, і знов люд потомлений, і все спочиває. Тільки ям окаяний, і день і ніч плачу на розпуттях хвалолюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Углухли не чують, кайданами міняються, правдою торгуються, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ями. Лист Тараса Шевченка до Ганни Закревської. Читає Іван Бодиш, акомпаніатор Олександра Волк. У 1843 році Шевченко їде в Україну і там зустрічає Ганну Закревську, який згодом присвячує свої вірші. Перебуваючи на засланні, Тарас не знав, що серце коханої перестало битися на 35-му році життя. Саме тоді Шевченко отримав звільнення від 10-річної солдатчини. Дружина друга, полковника Платона Закревського, велике, єдине кохання, заміжня донька Шевченка. Thank you.
Скажи мені щось на прощання. От бачиш, знову я прийшов. Була моя дорога дальня, і стер я сотні підійшов. Не скажеш, Боже милостивий, чом взяв таку ще болоту, що мала погляд, серцю милий, і душу чесну, і просту. Так мріялось тебе побачити, цілунком стишити чуття. Без тебе я пів неба втратив, чому таке страшне життя? Мені так мало нині треба, лиш очі сливові твої, і щоб твій міст волів до греблю, що стримувала ручаї. Світла зоре, без тебе виють мої дні. Скажи мені щось на прощання. Вірш Тарасова Ніж читає Тодоса Христина. На розпуті кобзар сидить, та на кобзі грає, кром хлопці та дівчата, як мак поцвітає. Грає кобзар без півні, вимовля словами, як москалі, орда, дяки, бились з козаками, як збиралась громаденка неділеньку вранці, як ховали козаченка в зеленій байраці. Грає кобзар без півні, аж лихо сміється. Була колись гетьманщина, та вже не вернеться. Стих маразолиман, а друга Разполя. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує, козачество гине. Народ відім села Петричі. Вірш Тараса Григоровича Шевченка до Основ'янина. Читає Козловська Василина. Б'ють полові, місяць сходить, як і вперше сходить. Нема січі. Отакий той, хто всім верховодить. Нема січі, очерети у Дніпра питають. Де то наші діти ділись? Де вони гуляють? Чайка з килим літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє, на степу козачі. На тім степу крізь могили стоять та сумують. Питаються у бую, де наші панують? Молилася, турбувалася, день і ніч не спала. Малий діток доглядала, свичок навчала. Виростали мої квіти, мої добрі тісти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала болю. Народний дім, село Острівчик Пильний, Тарас Григорович Шевченко, виконує Ковтик Анастасія, вірш «Думка». Тяжко, важко в світі жити, в сироті безробі. Нема куди прихилитись, хоч згори та й воду. Утопися б, молоденький, щоб не нудить світом. Утопися, тяжко жити і нема де тітись. Того доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь видащиця за морем блукає. Народний дім село Острівчик Пильний, Тарас Григорович Шевченко «Сон», читає Адамович Єлизаветин. На
пшеницю жала, втомилася, не спочивай, пішла в снопи, пошкандибала, і вона сина годувати. Воно з поведення кричало, у колодочку за снопом розповіла, нагодувала, попестила, вибисла. Над сином сидя затрімала, і сниться їй той синий бар, і родливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На вольні бачиться боса, уже не панський, а на волі, та на своїм веселий поль свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. Усміхнулася недоля, проснулася, нема нічого. Українська слов'янська. Уривки з поеми Тараса Шевченка «Катерина». Кохайтеся, чорнобровні, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько, полюбила молодого, в садочок ходила, поки сине, свою долю таза на москалику. Народний дім села Боложені, вірш Тараса Григоровича Шевченка «У нашім раї на землі». У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль хватить душу, стане жаль мені, і зажуруся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим. Тарас Григорович Шевченко «Лілея», читець та деякі назаді. За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене так виросла, молоду любили? За що вони тепер мене в палатах і